Пожежа у провулку Зіновія Красовицького, 4 у Сумах. Сталося це учора близько 16 години вечора. Загорілося приміщення на першому поверсі, де має знаходитися консьєрж. За інформацією рятувальників, у будинку ніхто не постраждав. О 17 годині пожежу загасили. Відбулося сильне задимлення з першого по 9 поверх. Всього на місці події працювало 3 одиниці спецтехніки. Для того, аби потрапити в задимлене приміщення, рятувальникам довелось використовувати апарати для захисту органів дихання. Проводилась евакуація жителів будинку, які не могли самостійно вийти з димової пастки на свіже повітря. І всього, за попередньою інформацією, на вулицю було евакуйовано 9 людей.